Триває скандал в селі Озеро Ківерцівського району. Тут зі 137 дітей школу відвідує 14. Решту не пускають батьки на знак протесту проти директорки навчального закладу. У червні громадськість сколихнуло повідомлення, що Світлана Степанюк змусила учня переписати іспит з математики, хоча це заборонено. Розповідають батьки про інші зловживання директорки службовим становищем, зокрема булінг. Десь як то дитина ворушилась на уроці. Вона почала до неї кричати, вона почала її обзивати. До такої степені був пресинг на дитину, що дитина прийшла додому. Як дитина, і почалися проблеми зі здоров'ям. Я не знаю, вона просто перелякалася. Представники районної влади кажуть, що хотіли звільнити директорку, проте з червня не могли це зробити. Спочатку вона була у відпустці, після 2 днів роботи пішла на лікарняний. Нині керівниця навчального закладу на курсах підвищення кваліфікації. В грудні 2017 року був написаний загальний наказ на всіх працівників, педагогічних працівників, в тому числі на директорський корпус по проходженню курсів підвищення кваліфікації у Волинському інституті післядипломної педагогічної освіти. І вона ж не звільнена, і я не мав права просто порушити вже тепер її права як вчителя про підвищення кваліфікації. Згідно з новим законом про освіту, призначати, звільняти керівників загальноосвітніх навчальних закладів нині мають повноваження органи місцевого самоврядування, а не відділи освіти. Проте чинним є і закон про середню освіту, в ньому все навпаки. Через цю правову колізію ніхто з районних посадовців не хоче брати на себе відповідальність за звільнення директорки. Звільнення керівників комунальних закладів шкіл, тих, які призначені раніше, за це звільнення проводить відділ освіти. Новий закон про освіту, і відділ освіти вже передав всі повноваження, в тому числі трудові книжки, про працевлаштування директорів в районну раду. Представники виконавчої влади і місцевого самоврядування не хочуть брати на себе відповідальність і через те, що в районі вже є 2 випадки, коли суд поновив на посаді звільнених керівників. Тепер ті, хто звільняв, виплачують зарплату поновленим працівникам із власної кишені. Ще одна деталь у цій ситуації – чоловік Світлани Степанюк – депутат районної ради. Василь Васильович Степанюк, він є чоловік, він депутат, він у нас у комісії по комунальному майну. Він не від, ну як би сказати, він до нас не приходив, він нас не просив за неї, він сказав все відповідно до закону. Питання перебування на посаді директорки Озерівської школи 12 листопада розглядала профільна депутатська комісія. Світлана Степанюк прийшла на її засідання, а від коментарів відмовилася. 13 листопада це кадрове питання розглядатиме Ківерцівський міськрайонний суд, а найближчого четверга крапку має поставити сесія районної ради, якщо питання про звільнення нарешті внесуть на її розгляд. А поки більшість учнів Озерівської школи без навчання.